Перш за все, по інспекції ми бачили фотографії слуг народу з передової, далеко зазвичайно не всіх, але вони були щодо на фотографіях біля певного роду фортифікаціях, так само, як і мої колеги з Європейської солідарності. Тільки єдине, що слугам народу не чинили супротиву поїхати в ті чи інші точки і спілкуватися з військовослужбовцями. Напевне, їх везли на дуже конкретні місця підготовлених фортифікацій. Натомість моїм колегам створювалися труднощі. Знаю, що попереджали військових, хто буде з нами комунікувати, що у них з'являться проблеми, якщо вони будуть показувати фортифікації. І насправді реальність показує, що є великі проблеми, великі потреби. І навіть в тих регіонах, де є виділені кошти, там насправді нічого ще за ті кошти не є зроблено. І найміцнішими наразі є фортифікації, зокрема, які робилися ще в 15-16 році за часів Петра Порошенка. Саме тому ми вимагаємо вже другий місяць створення тимчасової слідчої комісії по фортифікаціях, щоб можна було заслухати інформацію від військових, яка, звичайно, йде під грифом таємно, щоб можна було отримати цю всю інформацію, проаналізувати і зрозуміти, що ще потрібно робити, окрім контролю над виконанням, зрештою, доручень президента. Ну і там один собі такий телеграм-канал, не буду називати, бо там, слава Богу, мало підписників, але дозволив собі насміхатися з моїх колег, що вони в траншеях по поясі, це не справжні лінії оборони. Так я от скажу, що насправді в дуже багатьох місцях саме така лінія оборони, тому що вкопуватися лопатками в замерзлу землю – це абсолютно не те. І те, що зараз влада, по суті, блокує передачу важкої техніки для копання траншеї, яку закупив фонд Петра Порошенка, це так само, ну, скажімо так, вистріл собі в голову, тому що вже є ця техніка, є бажання передати, але знову ж таки, аби не Порошенко.